Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло фортезі. Фортеза – від болю у горлі крутезна. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Рік тому Херсон нарешті став вільним. Але, на жаль, не став безпечним. За цей рік на його долю випали страшні випробування. Руйнівна повінь після підриву греблі Каховської ГЕС. Щоденні обстріли і бомбардування. Та російські війська, що засіли просто через ріку, на лівому березі Дніпра. Ми проведемо кілька днів разом із херсонцями, щоб показати всій Україні, як зараз живе місто. Так, Україна стане членом НАТО. Усі члени Альянсу дали на це згоду. Столтенберг. Дай Боже, скоріше. Якщо можливо, швидко. Швидко? Тут продивляється, так? Да? Ну, це ж ми зовсім біля берега, так? Біля берега, так. Да. А це готель, так? Да? Готель «Фрегат», так. Да. Там зверху прямі попадання є. А чим це вони били? Артилерія, 152. Ось це просто як доказ того, що хаотично обстрілюється місто. Цей готель був цілий на момент звільнення. Ось можна подивитися, які воронки величезні. Це ви уламочки взяли? Це осколки. Уламочки. Привіт. Який жах. Вижити неможливо. Таке гостре, все, як лезо. Кожен кусочок – це смерть. Це смерть. Вулиця вздовж річки Дніпра, будівлі всі розрушені. Бачите, що наробили. А що це сюди прилетіло? Дві ракети Х-59. Повітряного базування. Просто прошило будинок. Так, прошило. Їх було дві, з того боку одна. Який жах? Це центр міста просто? Центр міста, так. І багато таких точок? Достатньо, так. Да. Всі ці руйнування після того, як був звільнений Херсон. Після звільнення дамба, да. Після звільнення обстрілів, от ще чуємо. Рухаємось, так? Да? Так, давай. А тут є небезпечно взагалі? Немає. В Херсоні? Немає. Поки ми росіян не відігнали на безпечну відстань, от, немає жодного місця. Ні для цивільних, ні для військових. Вам ще один приклад варварства по відношенню до місцевих мешканців. Що це було? Це магазинчики, так? Да? Так, це магазин, основний да. Магазин. Все для забезпечення життєдіяльності людей, простих, звичайних людей. Да? Не військовий об'єкт. Що, кому він заважав? Навіщо це робити? Я, вибачте, вас переб'ю. Я хочу делікатно звернути вашу увагу. І тут дві жіночки такі дуже охайні, дуже нарядні. І це так надихаюче дивитись, як такі красиві жінки в місті, яке бомблять. Доброго дня. Ми просто звернули увагу на те, які ви нарядні, охайні, красиві. Дякую. Ви з Херсону? Да. Ми нікуди не уїжджаємо, тому що ми переживаємо за свій Херсон. Что будет с Херсоном? Как будет в Херсоне? Мы очень переживали. Мы привыкли видеть свой Херсон красивым. В розах, в цветах, цветущим, зеленым. Вот пусть он будет таким. А люди, чтобы все возвращались домой. И как можно быстрее. Но под мирное небо, конечно. Удачи вам. Всего самого доброго. Дякую вам, да. Дякую вам. Оглядаємо, як живе місто після деокупації рік тому. Бачимо, що дуже важко. Важко, тому що ми пережили окупацію. Зараз ми під постійними цілодобовими обстрілами. Але я завжди кожен ранок просинаюся. Кажу, Господи, дякую, що ми вільні. І я кожен день дуже співчуваю людям, які на лівому березі. Це просто неможливо, це жах передати, те, що ми тут пережили. І я розумію, що я серцем і душою рядом з ними. І я би дуже хотіла, щоб якнайшвидше наші люди, які дуже чекають на ЗСУ, повернулися до нас, до себе додому. Херсонці вражають. Важко уявити, як це. Коли ти кожної секунди ризикуєш життям. Просто на вулиці, в магазині, в тролейбусі. Немає жодного громадського місця в Херсоні, куди не може прилетіти.
Це просто неможливо відчути, гортаючи стрічку новин. Тільки приїхавши сюди, починаєш розуміти, як насправді живе місто. У командувача термінові справи. Він їде, а ми залишаємося в Херсоні. От якщо уважно роздивитись центральну площу, то ну, все розбито, в принципі, тут. Подивіться, ось дитячий кінозал, кінотеатр, вікон немає тут. Далі бачимо, теж вікон немає. Ось люди з гумором в Херсоні. Бойовик, зоряні війни, повернення. Залужний нищить ворогів. Не дивлячись на будь-які складнощі, Херсон – дуже сильне місто. Рік тому тут була ейфорія. Я приїхала на площу зі своїм молодшим сином. І знаєте, що перше він мене запитав? Мам, а можна я побігаю? Я говорю, так, біжи. І він, як побіг, він нарізав круги, як ото маленьке цуценя. Це такий був знаковий момент для мене. Я побачила, що моя дитина відчула себе вільною. Восьмирічна дитина, яка прожила в окупації, якої я не дозволяла від мене відходити. Він не голодував, все в нього наче було, але в нього не було свободи. Ми всю окупацію, ми собі малювали якісь там картинки, ми уявляли, як ми будемо жити, коли нас звільнять. І ми не думали, що через рік після звільнення наша оця площа, наше оце місце, де ми відчули знов, не те, що відчули, ми оцінили цю свободу, вона буде така пуста. Зараз день, але людей немає. Це небезпечний район, тут завжди обстріли, будь-яку хвилину може прилетіти. А от, да, от, до речі, ми бачимо Суми, в нього немає вікон на першому поверсі, на інших поверхах також. Ну, ось місце прильоту. А, оце місце прильоту? Так. Слухайте, а це випадково не тут я бачив такі жахливі відео та фото в інтернеті, коли ось тут жіночка, здається, продавала картки для мобільного телефону, да? Так. Вона загибла, лежала в цьому місці. Це 24 грудня був перший прильот саме сюди. Тут було кілька прильотів. Ось там, бачите, побита плитка, це теж був прильот туди. Це вже трошки підрихтували. Укриття. Укриття вже поставили після того страшного дня 24 грудня. Тут стояв такий маленький бутічок, такий, тут були квіти, сюди було влучання. І саме ця вулиця, вона така була у нас сама жвава, сама така проїзна. Тут завжди було дуже багато людей. Бачите, її рік по тому пустою, безрадісною, це дуже... І усвідомлювати, що ось зараз ми з вами і всі люди, які тут, ми всі граємо в рулетку. Так. Ось, наприклад, квіти продають. А ви за квітами? Я за... А чому ви в такому вигляді за квітами? Я... Це ж другий син. А, все, зрозуміло. Повага. Вже а кому квіти, якщо не секрет? Мамі. З якого приводу? Просто так. Просто я так. З Києва приїхав до батьків гості. Це дуже круто. Треба брати приклад і подарувати мамі і своїм самим дорогим людям квіти. От взагалі в Херсоні сьогодні похмуро дуже. Не в прямому сенсі, а в переносному. Ви нас надихнули. О, щось, виходи якісь, да? Так. Виходи. Їжджайте до мами. На все добре. Все, дякую, гарно. Доброго дня. Доброго дня. Яка у вас тут краса, які квіти. Не страшно так продавати квіти, розуміючи, що ти можеш... А хто не боїться? Скажіть, хто не боїться? Всі бояться. Як зомбі. Чесно, як зомбі. Ідемо так от. Попаде, не попаде. Я чесно скажу, я теж боюсь ходити по Херсону. До цього неможливо звикнути. Зараз тихо. Ну. Але кожен херсонець думає в цей час. Так. Да. Ну от зараз. Чим довше тиша, да, тим більше... Очікування все ж таки вибухає, який буде. А він 100% буде. Мобілку навіть громко не включаєш. Щоб чуть. Щоб чуть. Чуть, да? Щоб чуть було, де, де пахне. Ви в укриття туди бігаєте? А хто там туди біжить? Туди ж не добіжить. Коли тут був прильот, тут мужчина сидить в машині, я думала, що йому треба допомагати, вийшла. А він мертв, він просто так на газ, у нього спущена з цього і все. І мужчина на углу, там то іскусственне, йому вже дихання, вже солдат, він так чітко пам'ятає, як він кричав. Батя дихай, я тобі сказав. Це все бачила. Чесно, неділю не виходила. Вообще не виходила сюди. Не могла себе. А потім думаю, ну все одно вони ж пропадають, як кажуть, вони живі. Квіточки ваші, так? Да?
цей рік пройшов після 11-го, це дуже складний рік. Тобто то була перемога, але перемога ще далеко, одночасно. Одночасно дуже далеко. Я поїхала на 2 дні до дочки до Львова, я вікно подивилась зранку і кажу, диву, іде, напевно, прильот. Вона говорить, мам, ти де знаходишся? Мам, можеш успокоїтися? А я вже думаю, там люди паряться в бані. А я думаю... То був дим від бані, так? Так, а я думаю, прильот. Нас не розуміють там. Там це де? Львів той самий, Київ. Люди живуть, тут не живуть. Я, напевно, спробую пояснити. Коли ти знаходишся тут, ти розумієш, що дійсно, коли ти в іншому місті, ти не розумієш, що відбувається в Херсоні. Тут сьогодні дуже страшно, тут сьогодні дуже небезпечно. І це дійсно життя на лінії фронту. Те, що ви почули, що люди ображені на інші регіони, особисто у мене немає образи. Це дуже добре, що в нас є регіони, які не відчувають того, що відчуваємо ми. Тому що в тих регіонах знаходяться херсонці. Люди з тих регіонів нас звільняли і продовжують звільняти лівий берег. І вони відчувають цю війну. В них теж горе, вони втратили найріднішого. Ми тут знаходимося на лінії фронту. Це наш вибір, свідомий, і ми маємо це враховувати, що тут небезпека. Скадовськ – це Україна. Ми маємо завжди пам'ятати, що, на жаль, ще окупована... Знаєте, ще рік тому десь отут висіли білборди «Росія здесь навсегда». Зараз минув рік. І цих білбордів немає. Тут є укриття, на якому написано «Скадовськ – це Україна». Ще пройде трошки часу, і в Скадовську, там написано зараз «Росія», там навсегда 100% там написано, там буде інші надписи. Я не вірю в це, я це знаю. Так, ми переживаємо важкі часи, але особисто для мене ці важкі часи, вони не такі, як окупація. А що стосується взагалі інформації під час окупації? Ви були в інформаційному вакуумі чи знали реальну ситуацію? Дивіться, 1 червня 2022 року вирубили весь зв'язок український. Всю інформацію ми отримували із телеграм-каналів. І ми дивились в Ютубі телебачення наше. Але коли в них тут проходила якась ротація, вони вимикали зв'язок на кілька днів. Ти не розумієш, ти не орієнтуєшся. І тобі здається, що за тебе забули. Тобто у людей починаються якісь панічні атаки, якісь панічні настрої. Коли вмикається зв'язок, це вже інша ситуація. Ось так ідемо центром і неприємні відчуття від того, що дуже мало людей. Ну і це відчуття небезпеки. Ось якщо прямо йти, там річка Дніпро, і вони там. Це дуже близько, сюди прилітає, і тут небезпечно реально. Діма Комаров? Да. Привітаю. Картошку не потеряйте. Здравствуйте. Здрасте. Ви херсонец? Да. А ким ви працюєте? Я младший медбрат. 5-та бригада психіатрична. З якими зазвичай зараз пацієнтами стикаєтесь? Є такі, що стоять на учоті вже, а є от прильотів і їде криша. От прильотів їде криша. Це, мені здається, девіз сьогоднішнього життя в Херсоні, на жаль. Є люди, які тримаються, а є взагалі. Давайте, фоткайтеся. Дякую вам. Дякую. На все добре, да. Смачного. Дякую. Можна. А звізда Херсона. Ви звізда Херсона, дуже приємно. Так от селфі, небольшой повод і заговорити о Херсоні. Ну, что важно сегодня знать вообще и донести про Херсон? Важно донести то, что мы переживаем за парней, которые переходят на тот берег. Ребята, которые проводят там борьбу, да? А как сейчас на том берегу атмосфера вообще? Что известно? То, что много там переобутых. Но половина там все-таки ждет освобождения. И я надеюсь, что там все, кто коллаборанты, все, кто переобулся, они понесут свое. Я тут пережила и оккупацию, и видела, как и русские относятся. Те, кто не поддерживал русский мир, оккупация – это голод, это болезни, это тяжело. В оккупации что самое сложное было? Прокормить ребенка. Окрема трагедія херсонців полягає в тому, що коли росіяни оголосили про евакуацію з окупованих територій, було багато розділених сімей. Багато хто відправляв своїх дітей нібито в оздоровчі табори.
За даними української влади, від початку повномасштабного вторгнення росіяни вивезли до Росії та тимчасово анексованого Криму понад 19 тисяч дітей. І серед усієї цієї кількості є лише поодинокі випадки, коли дітей вдається повернути. Ми жили в окупації 9 місяців. Це було досить важко для усіх, і особливо для дітей. Мої діти, старший син Данило і менший, прийшли у російськомовну школу. Чому ви пішли в російську школу і чому ви погодились поїхати в Крим? Чесно, чесно, на той саме на той момент, як ми жили в окупації, от я скажу свою особисту думку. Мені здавалося, що ми так і залишимося. Саме ну на той момент нам здавалося, що нас кинули всі. Тобто, ви думали, що як і на плакатах, Росія тут навсегда? Саме в той момент, так, да, це було дійсно так, тому що вони захопили все, що тільки було можливо. Тому ви вирішили потроху. Потроху просто вже входити в життя, як вже є, які хотілося просто, щоб діти просто почали спілкуватися не тільки зі мною, і з однолітками, і з вчителями. І там вчителі, директори запропонували дітям відпочити 2 тижні в таборі в Криму. І Даня каже, мол, мама, я хочу теж поїхати. Я плакала, кажу, зайчик, не треба. Ну, якось, знаєте, таке переживання було. І він загорівся таким от бажанням. Каже, ну, ти мене ніколи нікуди не відправляла, а тут є така можливість, а коли ми ще колись безкоштовно поїдемо, там мої друзі їдуть, і я теж хочу, і все-таки він мене мовив. І, собственно, 8 жовтня рано вранці він поїхав на Крим і повернув його додому без 2 днів за півроку. Коли ви вперше дізналися, що сина не повернуть за 2 тижні? Перші підозри виникли, коли через 2 тижні дітей не повернули вчасно. Ми ходили до директора, питали, що трапило, що... Він просто вже сказав, це вже ваші просто проблеми, вирішуйте їх самі. І вже коли 12 листопада зайшли сюди наші війська, переправа вже повністю була якби закрита, і фізично шлях до дітей був перекритий. Ти питався, що це зробити? Мы разговаривали с Валерием Васильевичем. Он сказал, то, что он ничего не может поделать. Валерий Васильевич такой. А Астахов, он отвечает за безопасность. Оцей Астахов, наскільки вже зараз відомо, це бивший він наш СБУшник. А потім він пішов на сторону Росії. Деякі діти морально просто трошки були подавлені саме от і Астаховим, і просто російським світом. Що хлопці, яким буде 14 років, це Астахов казав, паспорта делать. Будуть отримувати російські паспорти, будуть іти училище, потім на війну, якби вже за Росію. Коли стало зрозуміло, що щось не так? Ще в дружбі в лагері він сказав те, що Астахов сказав, що ми тут залишимося на рік, тому що Російська Федерація пішла з Херсона. Ну, ми почали дзвонити батькам. Спочатку подумали, що нас запугують, але потім вже ми сміялися, що нас не повернуть туди, додому. Як ви почали діяти? Почалася просто всередині паніка. Я намагалась дзвонити якимось перевізникам, які все ж таки їздили до Криму чи там за кордону. Проте та вони називали на той момент мені такі суми, що я фізично, ну, мені таких грошей не було де взяти. Які суми? Хто казав $1000, хто казав $1200. Ну, для мене це дуже великі гроші. І якби я розумію, що там моя дитина, проте мені навіть не було в кого їх позичити, тому що війна, всі бережуть свою копійку. І я не знаю, якийсь просто самим Богом дані мені його друзі вже почали дізнаватися за українця, організація, яка нам допомогла забрати дитину. Ми їхали з Києва на Львов, з Львова до Польщі, з Польщі Білорусь, Білорусь Москва і Москва Крим в таборі. Нас зустрічала російська преса. Нас в Москві попередили, що ми не маємо, не дай Бог, ми щось скажемо, щось не так. Ви просто дитину не побачите. Ви повинні казати, що ми там дякуємо всій адміністрації, що вони всі ці півроку дивилися нашим дітям і чути там їм не кланяться з коліна. Якби не ви, син досі був би там? Він був дійсно там, і він був би зараз в інтернаті, де дійсно знаходяться зараз ті діти, яких не забрали. Це було масове явище, от наскільки ви по Херсону знаєте? Це дуже величезне масове. Тобто в школах, які відкривали росіяни, вони збирали дітей на оздоровлення? Так. Всіх дітей, яких вони вивезли 7 і 8 жовтня 22-го року, ніхто їх не вивіз назад. Яку пораду ви можете дати батькам, діти яких зараз на тимчасово окупованих територіях? Це і Лівобережна Херсонщина, це інші області, Запорізька, Донецька, Луганська, трошки Харківської області.
Єдина порада – це все ж таки, щоб люди знали, що їх не покинули, що дійсно за них борються щодня. Треба триматися за свою дитину руками, ногами просто і все. Не знаю, ховайте своїх дітей. Щоб зрозуміти весь біль Херсону, достатньо подивитись на звичайне життя. Ось укриття таке підземне, а ось тут поряд якийсь забор. Що це? Здавалося б, ну, так одразу не зрозумієш, але це просто така обрішотка. Пісок просто. А що там всередині? Це дитяча площадка. Ось дітки грають. Чому так зроблено? Якщо приліт, летять уламки, ці стіни вони можуть захистити. Ось ми проходили тут по вулиці, побачили цю площадку огорожену цим парканом, бронепарканом. Кожного дня і кожної ночі обстріли. Як ви думаєте, як живе Херсон? Місто звільнили, а місто розстрілюють уже майже рік. Люди чекають, чекають. У мене батьки на тій стороні, які теж чекають. Давайте познайомимось. Да, Влад. Влад, я Діма. Міша. Настя. Настя. Вообще, так посмотрел, город достаточно пустынный. Очень пустынный. Если сравнивать до войны, какой он был и сейчас, то ну вообще не лучше. Вот эту площадку оградили, потому что туда все дети играют, стоишь. И потому что там через дорогу прилетели. И я прям на той лавочке сидел. А, ну мы вот такие прям... сидим, типа смотрим туда, слышим. Типа ракета летит. Да, мы очень часто и бах-бах. Я это как раз все застала. Я, кажется, тогда вышел за трэша, а там, короче, тип, у него ноги, короче, нету. Ну, там капец, кажется, что он разорвал. Это ты видел своими глазами? Да. Ну вот, он, смотрите, там ларек был. Типа вот тут был ларек был такой высокий, а его, короче, нет. Вот это были люди, тут это были, ну, колючие крови, короче. Так, ну, типа, человек стоял с руками, ему ее связывали. Вот так вот кровь по шее билась. Кровь текла? Да. Это ты все своими глазами видел? Да, я тогда зашел в бункер. Ось, друзі, подивіться. Ось укриття на зупинці. І ось які отвори великі. Ось величезний і дуже багато маленьких. Стіни укриття, вони реально захищають. Якщо ти знаходишся на зупинці і чуєш тривогу чи вибухи поряд, ти можеш забігти швидко сюди. Така бетонна кімната, є лавочки, і людей 10-20 вільно може розміститися, ну, більше, якщо треба стоячи вже. Тобто це реально можливість сховатися, якщо дійсно сильний обстріл. Ну, це воно нас спасає. Бо стоїш на остановці і туди. Дуже виручально. Як тривога, ми обов'язково туди. Ну, бачите, треба. Я підійшла і тут стою, біля входу. Тобто я чекаю транспорт. Якщо воно бабахне, я одразу туди ниряю. От під'їжджає тролейбус. Давайте зайдемо, ми запізнюємось на тролейбус. Давайте, фоткайте. Все. От. Все, я в тролейбус. Поїдемо, поспілкуємось трошки. Доброго дня. Доброго дня. Ой, а я, а тут проїзний чи як тут платити? Безкоштовно? Безкоштовно. А що, що, реально безкоштовно? Реально безкоштовно. Добрий день. Добрий день. Ольга Марчук приїхав. Як у вас тут? Як у нас, я не бачу. Бабахкають. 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 Я в Каравантоновці була, то там взагалі там жахло. А зараз вони пішли на байки. Діма. Як для вас пройшов цей рік після деокупації? Ой, важко. Важко жити, тому що, ну, якось так страшно. В тролейбусі їхати, до речі, теж небезпечно, бо так, якщо так прилетить поряд, він не броньований. Мені дзвонять, ти там обережно, кажуть. Я кажу, а як вже обережно, я вже їду в транспорті. Я в 12-му їхала в тролейбусі, то впереді ракета прилетіла і задні. Працювати неможливо. На роботу ходити, в другі якісь райони, це кожен день. Ти до побачення вам, гарно. До побачення. Підвергаєш себе опасності. Нет безпечного місця, бо просто і нет. На жаль, навіть поїздка в тролейбусі – це щохвилинна небезпека. На жаль.
Я ось хочу вам показати вулицю міста, взагалі поговорити про вулиці міста. Немає такого, щоб був рух людей, не дивлячись на те, що погода досить тепла зараз. Мало людей, люди бояться ходити. Здрасте. Вот мы сейчас как раз говорим о том, что людей мало в городе очень. Очень мало. Правда? Да. О, что это, выход, приход? Непонятно. Так. Я вижу тревожность у вас в глазах. Да. Боитесь? Да, конечно. Конечно, боимся. У меня ребенок боится. Больше всего идет вот это напряжение. Как бы у тебя не попало, в дом не влетело, понимаете? Вот. А в оккупации тяжело было? Да, очень тяжело было. Как бы боялись тоже по городу так ходить. Они могли расстрелять, останавливали. Света не было. Мы не знали, где телефоны даже зарядить. То есть мы даже не могли узнать, что в Украине творится. Сидели вот. А какие новости они до вас доносили? Ну как, Россия вперед, вся Украина уже скоро будет наша. Что говорят орки? Так обычно. Все, мы наступаем, ваши войска отступают. Уже своих не ждите, то есть... И плакаты были: «Россия здесь навсегда». Да. Вы верили в то, что Россия здесь навсегда? Нет, нет, никогда не верила. А это вот такое красивое сооружение, укрытие тоже, да? Да, бомбежище. Это нам ставят бомбежища, и наши ребята сами разрисовывают их. Короче, у нас все бомбежища по городу, разные рисунки. Красивые, такие украинские орнаменты. Интересно. Мы посмотрим укрытие. Різнокольорове. Подивимось, що всередині. Добрий день. О, воно і всередині таке розмальоване. Як така фантастична казка. Ось бачите, Херсон знаходить можливості, щоб хоч маленьку таку краплинку радощі знайти в будь-якій ситуації. Ви не виїжджали з Херсона? Ні. І окупацію провели тут? І окупацію тут провел. От в цьому районі, от зразу через реку, знаходяться їхні позиції, коли затопило Каховську ГЕС. Вони возле самих дач знаходились. Потім вони відійшли. Угроза обстрела была очень маленькая. Сейчас вода отошла, все высохло. Они подошли уже почти к самым дачам, лупят по городу. Спокойно долетает, 2 секунды, вот особенно туда, прибрежные части города, где живут люди. Они сейчас абсолютно не церемонятся. Вот сегодня я слушал новости, в Береславе скинули с дрона бомбочку на стариков. И дрон «Камикадзе» протаранил обыкновенную гражданскую машину, муж и жена погибли. Так, у нас ще є можливість побачити місто швидко, велику частину. Ось бачите, проїжджаємо отут приліт в будинок. Ну, багато будинків зруйновано. І от ми під'їжджаємо до зупинки, теж є укриття. Добрий день. Добрий день. Ви постійно курсуєте містом. Ви бачили обстріли на власні очі? Було 2 рази. Берег, дрив. Ось проїжджаємо у лікарню, до речі, діагностичний центр, бачимо вікна розбиті. Ось наступна приватна, теж розбиті вікна. Є у вас за себе страх, от коли ви їдете містом і розумієте, що може прилетіти? Ну, трошки є. Чого боїтесь більше за все? Більше все, щоб воно не попало в трилю. Багато народу, дружба. Дякуємо вам за вашу роботу. Що залишаєте, що працюєте. Це важливо. Класно. Можеш, людей же ж треба робити. Ну так. Да. Оце... Сьогодні немає неважливої роботи в Херсоні. Всі, хто залишились, це герої справжні. Все, не відволікаємо вас. Дуже важливо показати, як сьогодні працює місто і, наприклад, працівник комунального підприємства. Добрий день. Доброго дня. Поспілкуватися можна трошки? Наверно, можна. Як вас звати? Ніна. Ніна, дуже приємно. Володимир. Привітаю. А вас? Жанна Михайловна. Жанна Михайловна, дуже приємно. Ви постійно проніжуєте, працюєте? Так. І що, зараз всі працівники комунальних підприємств працюють? Так. Прибирання вулиць. Озеленення. Да. Все тільки в бронежилеті. Видають на роботі обов'язково. Да. Коли прильоти, присіли. Посиділи, ага, десь прилетіло. Ну, встаємо і працюємо. Руслан, а ви чому без бронежилета?
важко. А я після операції так важко. Та я його нашов, просто все зняли в машину, грузим. І трошки відволіку вас. В бронежилеті в рідному місті. Можна на русском языке? Можна, звісно. Як ви вам удобно, на любому языке. От ви в бронежилеті в родному місті. Крім того, що це тяжело і неудобно, це ще, ну, морально неприємно знаходитися у себе вдома і відчувати таку опасність. Звісно. Виживаємо, роботи нет. Остались те, которые самые крепкие, самые все, кто куда уехал, тот туда, тот туда. Самые, которые бедные. Остались, не которым некуда деваться. И вот так вот что, непонятно. Выживаем. Выбачьте, пожалуйста. Все. Нам надо работать. Бачите, люди навіть не дуже хочуть спілкуватися на цю тему. І дійсно, коли ти в Херсон приїжджаєш, так поїздиш містом, поспілкуєшся з людьми, ти розумієш весь біль цього міста сьогодні. Скажіть, ви куди їдете? Я їду на роботу, я соцробітник. Ми сьогодні бачили, як комунальні підприємства працюють на вулиці в бронежилетах, на жаль. Ну, нам, на жаль, ще не видали. Ви хотіли би, да? Звісно, хотіли б, але поки нема в нас. Ну, ви ж розумієте, що? Розуміємо, під обстрілами і працюємо. Ну, таке життя в нас, що робити? А хто буде промінати, тут робити. Тільки ми. Так що так, можна я вас обніму? Дякую вам дуже. Бо мені треба виходити. Так, виходьте, щасливо вам. Так, дуже рада вас бачити. Як вас звати? Катерина. Боліти за наших хлопців. Дуже ми за них переживаємо, хто нас захищає. Мені брат, мені брат. Воєнний? Так. Соболезаю. Та так, ті ж певні не вмирають. І дітей жалко очі. Дітство у них нет зараз. Я внучок маленький, 4 роки. Матюшка. Херсоня здесь. Держимся каждую ночь. Не знаем, проснемся ли утром. Но верим. Очень больно видеть ваши слезы. Есть вот у нас такая обида, что не все люди знают, что творится в Херсоне. Не дивлячись на те, що кожні півгодини в Херсоні десь чутно вибухи, життя в місті триває. Прибирають вулиці, за маршрутом ходить транспорт, жінки продають городину, тренуються футболісти, а діти продовжують навчання. Це школа, ми зараз зайдемо і подивимось. Ось, о, чуєте? Уходимо, уходимо, уходимо. Недобра ситуація. Доброго дня. Ми до вас в гості. Ви хто, пробачте? Я Дмитро, журналіст. Дуже приємно. А вас звати? Людмила. Дуже приємно. Ви така нарядна, красива. Це така мода в Херсоні, не дивлячись на весь жах. Всі жінки дуже красиві. Кого горі красять? Сьогодні я можу сказати. Це жінки Херсону. Жінки Херсону героїчні просто. Ми беремо приклад наших військових. Проходьте, будь ласка. О, у вас тут металодетектор. Це нововведення, такого раніше не було. Не було, в жодної школі такого немає. І рамка як в аеропорту, як до входу до офісу президенту. Звичайно. В школі. Це безпека, щоб нічого не трапилося, бо дітки, знаєте, в цьому все може статися. Прошу до класу. Класно. Давайте знайомитись. Давайте. Як звати? Вова. Так. Тебе як звати? Ігор. Привіт. Настя. Вірок. Розкажіть мені про вашу школу. Що у вас тут найкраще? Що ви любите найбільше? Писати. Вон вона дуже старається. А тобі, Вовчик? Укрмова. Та ти знаєш, а ми в школі теж казали так от. Укрмова теж казали так. Бачите, проходять десятиліття, а воно? Так само. Людмила Анатоліївна, наскільки мені відомо, зараз навчання має бути онлайн. Я тут у вас бачу діточок. Як вам вдалося сьогодні, коли навчання онлайн, ось так працювати? Не працює школа, а працюють пункти незламності, які надають допомогу діткам. З березня місяця ми почали пропонувати дітям приходити на консультації. Не тільки дітям нашої школи, а тим дітям, які залишилися в Херсоні. Тобто це юридично не школа, а пункт незламності. Це не урок, а консультація. Так. Ох, так. Як ви придумали.
Ми боїмося. Ми йдемо на роботу, боїмося. Ми працюємо, боїмося. Але ми приходимо, ми це робимо заради нашого майбутнього. Бо діти – це майбутнє нашої країни. І їм відбудовувати Україну, їм створювати те життя, за яке сьогодні борються наші українці військові. Якщо ми з цього часу не будемо закладати своє майбутнє, не будемо створювати, прикладати зусиль, його не буде. Добрий день. Ось як іде підготування до зими в Херсоні. Якщо хтось купує генератори, хтось в школі будує укриття, щоб діти могли знаходитись в безпечному місці, бо постійно обстріли. Я так розумію, це буде повноцінна підземна школа. Так, звичайно, парти, дошка, запас води, необхідний запас їжі. О, вибухи, знову вибухи. Ось така нова реальність Херсону. Задля того, щоб жити і навчатися, і не ризикувати щохвилини життям, треба бути під землею, в укритті. На жаль. На жаль. Не будемо заважати хлопцям працювати. Підемо. Ваш малий сьогодні бачили, як навчається гарно. Скажіть, взагалі це знахідка, да, для діточок? Оце рішення, яке тут знайшли? Ну, це рішення, так. Да. Тому що вони спілкуються між собою, в соціумі. Це набагато краще, ніж онлайн-навчання. Він вдома один, то він не навчається. Скажіть, от як взагалі бути батьком сьогодні в Херсоні, коли ти знаєш, що в будь-яку секунду, в будь-яке місце може прилетіти? Стараємося водити дітей, коли немає повітряної тривоги. Угу. Страшно, але потрібно. Це була одна з небагатьох шкіл у Херсоні. Точніше, пункт незламності. А ось як працює дитячий садок. Добрий день. Добрий день. Можна до вас? Можна. Як вас звати? Костя. Мона. Розкажи мені про свій садочок дитячий. Що тут найцікавіше? Ми ділаємо заняття, мені родителі обрали. Обрали родителі? А тобі подобається тут? Так. Зараз будемо працювати з пластиліном. Великий дитячий садочок, великий. А при тому ну, мало дітей. І четверо маленьких. А чому мало дітей? Тому що батьки бояться віддавати в садки? Чи... Я гадаю, що дітей взагалі в місті мало. Тому що бувають у нас такі ситуації, коли, ви ж розумієте, іде прильот за прильотом, тоді занять, ну, якби немає. Так, в першу чергу це безпека. Дуже хочеться сказати вам дякую просто, тому що ви залишаєтесь і готові бути на своєму робочому місці заради двох дітей. І не закривається садочок. А він нас називає «Мама, ви мама?» Так. Ви зі своєю дитиною приходите? Я його теж з собою беру, тому що він теж повинен спілкуватися з дітьми. А, ви все ж таки, як вихователь, прийшли заради однієї дитини? Так. Це ще одне дякую. Раді однієї ноночки знаходитись тут разом і допомагаєте. Я дуже вдячна батькам, які теж, ризикуючи своїм життям, приходять до нас сюди. Вони теж хочуть дати якийсь розвиток нашим діткам. І хочуть, як кажуть, щоб наша нація двигалася далі. Це у нас тимчасове укриття, будь ласка. Хочеться, щоб ці кадри бачила вся Росія. Дитячий садочок порожній, двоє дітей зараз є. Хоча тут могли бути десятки дітей, які не можуть, бо обстріли. І коли тривога, діти спускаються сюди. Цей підвал, він сирий, звичайно. Ви бачите, що він такий, який є. Зараз, на щастя, от ми прийшли, тривоги немає. І діти займаються. Але вони сюди спускаються кожен день. Сьогодні під час зйомок ми дізнались новину, що прилетіло в дитячу обласну лікарню у відділення для немовлят. Їдемо туди. Ви до нас? Я до вас. Бажаємо здоров'я. Я вам також бажаю здоров'я. Мене звати Інна. Прильот же був. Був прильот десь об 10-й годині. Це вже четвертий приліт до нашої лікарні. Можемо пройти подивитись, куди прилетіло? Да?
корпус, де раніше лікувались новонароджені діти. А, ось ото наверх прильот, да? І там воно влетіло в покрівлю, і на технічному поверсі, ну, велика така дирка. Ну, один блок, бачите, так. Може впасти. Аварійно може впасти. Я не розумію, ну, навіщо це робити? Ось, друзі, сьогодні прильот в дитячу лікарню. Навіщо? Яка мета? Это приход. Приход. Вот приход. Обстреливают. Это вы спускаете детей, да? Мы спускаем детей. Есть дорога до укрытия. Тут люди, які живуть поряд, можуть спуститися. Співробітники тут знаходяться. А діти у нас ночують лише в підвальних приміщеннях. Добрий день. Доброго дня. Ось так виглядає палата в укритті. Тут захищено, надійно. Скільки років малечка? 8. Якраз ще місяця не було, а на 27 января. 24-го війна. Діти війни, да? Так. Да. Він не може почувствувати те, що чувствує рідна мати, коли дитина лежить в операційному столі, а ти знаходишся поза дверями і чуєш прильоти, то передати просто. На ось ще. Це двері чи це? Ні, це Бог. Це Бог, так? Да? Тут, до речі, набагато краще, тут не так чутно. Які ваші думки от стосовно ситуації, яка зараз в місті? Я б хотів, щоб це все закінчилось і щоб настав вже мир. А ви теж лікуєтесь тут, так? Так. Вибачте, що ми так увірвались до вас в палату. Нічого. З вами, я сподіваюся, все добре? Так. Просто із-за стресу. У нас біля нашого дому був вибух. Дуже були зв'язки. Ти дуже незручно себе відчуваєш, от в Херсоні, коли так ти заїхав такий попитати, і потім поїдеш, а тут розумієш, що люди залишаються і тут жити. Як це жити тут? Всі люди хочуть миру та спокою. О, знову я щось почув, да, зараз чого і що? Да, було. Це прильоти все, так? Да? Ну, так. Ви одужуєте? Так, якнайшвидше. Перед початком війни у нас був величезний проєкт. Ми мали будувати лікарню майбутнього. У нас були інші мрії. Це світлі приміщення, це сонце, це на вулиці. А наразі, на сьогоднішній день, ми створюємо під землею лікувальний заклад. Ми в підвалі будуємо кімнати для реабілітації дітей. Ми в підвалі будуємо кімнати для реабілітації медичних працівників. В підвалі реанімація, в підвалі інкубатори, ІВЛ. Це жах якийсь. Це жах якийсь. Пробачити дії окупантів проти дитячого населення, ну, це просто неможливо. Відділення для новонароджених. Ой, зовсім малишки. Мишик, і ти вирішив поплакати, нічого. Малича, пиша малича. Ти малича. Виростеш, і буде фото з зіркою, так? Такі малиші, такі дітки, винуждені в підвалі бути, в больниці. Це страшно просто. Діти повинні жити, діти повинні радуватися, діти повинні бачити сонце, діти повинні повноцінно жити. А не прятаться в подвалах. Это очень жестоко. Це наша жорстока експозиція. І на серветці марлевій ви бачите те, що ми діставали з дитячих тілець. Наших дітей, які поступали до нас з міновибуховими травмами. Це просто не вкладається в розум і неможливо усвідомити. Бачите, от... У нас були тяжкі діти з ампутацією кінцівок. Дівчинка, яка її фотографія обійшла весь світ, була ампутовано око і вухо. Це діставалося з живота хлопчика, який мав поранення. Це з кінцівок дітей, які були травмовані під час вибухів, під час обстрілів, торгових центрів, на вулиці. Один хлопчик, який поступив до закладу, поступив майже в стані клінічної смерті, і реанімація його тривала дуже довго, всі розуміли, що все, кінець. Але відійти від хлопчика ніхто не міг. Тому це, на жаль, наша історія. Жах просто. Ось, придивіться уважно. Це фрагменти, які дістали стіл дітей. Просто страшно тримати в руках. Ось такий величезний, дуже важкий. Це так званий дротик.
Це всередині снаряду знаходиться сотні таких цвяхів. Їх називають дротиками. Це величезна. Я не знаю, що це, але це було всередині дитини. Дуже багато дітей не вижило після обстрілів, бо будь-який уламок такий, такий, чи тим більше такий величезний, може вбити дуже легко, це секунда. На превеликий жаль, в кожній українській прифронтовій лікарні є свій такий музей, який постійно поповнюється смертоносним залізом. При цьому ті музеї, до яких ми звикли, сьогодні, на жаль, навпаки, спустошені. Це Херсонський обласний краєзнавчий музей. Ось підходимо, бачимо гармату доблесним совєтським воїнам, освободившим город Херсон 13 марта 1944 року. І чуємо сирену. Це росіяни знову починають обстріл Херсону. Сьогодні дуже якийсь гучний день. Зараз подивимось, що після себе росіяни залишили в краєзнавчому музеї. Тут просто порожнє все. Ну, порожнє, бо це вивезли ми. А те, що порожнє тут, оце вже те, що було пограбовано. А що тут було? Тут знаходили пам'ятки первобитної історії. Кераміка, бронзові вироби та кам'яні вироби. Найцінніше, що вони вивезли. У нас тут була золота кладова, ви бачите, зламані двері. Годинник дамський, намисто гранатове, сумочка. Ну, тут предмети історії, предмети побуту. В цій витрині в нас була зброя і нагороди. Тут культові предмети були. Оклади, ікони, монети, срібло. Оце? Да. І скіфське золото, сарматське. Скіфське, сарматське тут, да? Так. Ото, що, ото, покажіть. Комплекс унікальний. Ото, що ви... Ось воно. А як взагалі це відбувалося? Як вони обкрадали музей? Заїхали фурами і 3 дні йшло пограбування. Ось ті вітрини, ти розумієш, що вкрадено те, що неможливо відновити, те, що вже не повернеш. Тут багато чого було різного. З цього всього у нас буде, що цей край заселен там і основан росіянами. Хоча це далеко не так, а він має тисячолітню історію до цього. В який раз убеждаємося, що вони намагаються стерти нашу історію. Так. Да. Приїхали до зруйнованого торгівельного центру. Тут у нас назначена зустріч з людьми, які дуже-дуже сильно посприяли звільненню Херсону. І зараз ми дізнаємось просто унікальні подробиці. Ці люди погодились поговорити, але, звичайно, вони не можуть показати своє обличчя, бо це партизани. Що це? Бачить дуже сильно. Давайте від'їдемо кудись, да, бо дуже сильно б'є. Давайте від'їдемо, сядемо. Да, тут якось гучно. Ти тільки приїхали сюди, стало дуже гучно. Херсон реально зона бойових дій. Зараз їдемо в передмістя Херсона, у конспіративний будинок, де зможемо нормально поспілкуватися. Здоров'я. Ну, ви. Дякую, що погодились зустрітися. Ми всі знаємо про роботу Сил оборони України під час операції по звільненню Херсону і Правобережної Херсонщини. Про вас відомо небагато. Розкажіть про себе, хто ви? Військовослужбовці Сили спеціальних операцій. Ми займалися вивозом воєнослужащих з окупованого Херсона на підконтрольну Україну. Також займалися евакуацією дітей військовослужбовців, тому що їх рашисти розшукували. І плюс ще завозили спецгрупи сюди для виконання робот. А от як зайти на окуповану територію? По суші ніяк. Це ми робили по воді. По воді
Никто не мог, кроме нас, зайти и выйти. Пытались люди заходить, их ловили, расстреливали. Нам удавалось тихонько зайти, тихонько выйти. Ведь это же, ну, мега опасно, мега сложно по воде во время оккупации обоих берегов вывести человека. Как это делали? Кто садился в лодку, предупреждали, что нас может на пути, говорю, встретиться любая преграда. Говорю, так что надо быть готовым. Дорога может быть в один конец. Да, люди все соглашались. Говорят, а что нам здесь делать, если нас поймают на подвал и живыми не останется? Мы даже вывезли одного героя Украины. Шли всегда на малом ходу, чтобы не было даже слышно. Там везде стояли зенитки с двух сторон, танки, то есть, да, минометы. И если мы неудачно выходим или заходим, то, естественно, нас начинали обстреливать. Вот, чтобы вы понимали, это насколько сложно. У нас лодка посередине лимана глохнет, а у нас там раз, два, три, да, четверо детей. Остается времени 2 часа, до, когда будет светло. Нам еще остается плыть, короче, где-то около 30 километров. На весле, ну, это день. Сюда тут орки, сюда тут орки. Сюда возвращаться, тут тоже орки. И представляешь, что это такое? Потом я уже начал с этим мотором, то-то-то, и он завелся. Я там, мне чуть сердце не стало. Грубо кажучи, у вас спецпідрозділ, який працює на окупованій території. Так, він по воді працював, я по суходолу. Моя задача була моєї групи – підриви їхніх, ну, баз, де саму собою, там, бензовозів, нафтобаз. Вони шасіяні що говорили? Ті люди, які тут партизанят, які по воді ходять, вони сюди скільки завезли оружие з речатки, що тут можна в Херсоні зробити втору армію. Наскільки це масове явище, наш партизанський рух український? Багато людей, почитати неможливо. Був такий момент, коли партизанський рух призвів до того, що росіяни вже боялись в Херсоні знаходитись. Вони боялись ходити, навіть садитися в машину вони боялись. Вони на блокпостах тщательно підходили, там перевіряли, а от коли вже пройшло місяця 3, там отак от 4, вони вже стоять всі заряжені, вони відходять. Скорее всего, они думали, что у нас украинцы, они все как камикадзе, что каждая машина может что-то сделать, что-то может взорвать. То есть, ну, вот уже насколько у них был страх к этому. И это, что они постоянно нас искали. За нас награды давали. Сколько за вас давали? Минимально 2 миллиона русским. Хочется запитати, як могли розгортатися події, якби не рух партизанський? Без них, звісно, просто б наші ЗСУ, наверное, чуть-чуть всліпую работали. Цивільні коректували вогонь, передавали дані. Люди проходили такі тортури, там, іздевательства, і все одно виходили, все одно допомагали, і все одно боролись проти цієї нечисті. Дякуємо їм. Да, дякуємо. Варто пам'ятати, що такі ж партизани зараз працюють на тій частині Херсонщини, яка досі лишається під окупацією. Інформації звідти вкрай мало. Тому кожне свідчення з Лівобережжя надзвичайно цінне. Нам пощастило знайти того, хто зміг звідти вирватись. Ми зараз прийшли в секретну локацію, де є людина, яка дещо нам розкаже. Я єпископ Херсонський Таврійський Никодим, керуючий Херсонської єпархії Православної Церкви України. Наскільки мені відомо, ви були на окупованому, на лівому березі. Знаходився під окупацією 508 днів. Ну і з Божою допомогою вдалося вибратися звідти. Коли ви там були останній раз? Виїхав я 14 липня. От 12-го був допит великий, 5 годин мене допитували. Я зрозумів, що тепер вже час виїжджати. От я люблю, коли квіти цвітуть, я завжди спостерігаю, як приходить весна, літо, осінь. От і ви знаєте, коли вже друга весна, як квіти вдруге починали розцвітати в окупації, я почав помічати, що мене це дуже дратує. Відчуття того, що ти зранку просинаєшся, знаєте, і якось дуже важко, що новий ранок наступив, от і він знову в окупації, що це все продовжується. Дуже важко бачити їх на вулицях біля себе, тому що ти розумієш, що це окупант, який може розстріляти, може гвалтувати, може що завгодно робити. І ти не знаєш, хто знаходиться за цією маскою людини. Це якесь відчуття такої страшної безвиході. На щастя, ви тут зараз. На щастя, я тут. От все, що можна побачити на цьому березі, ми можемо зафільмувати власноруч. Той берег – це закрита історія наразі. Розкажіть, як на тому березі? Дуже важко. Після того, як деокупували Херсон, от Валишка, звичайно, ця хвороба, яка називається окупація, так, вона прогресувала. Багато людей пройшли через ті самі катівні і ями. От, просто деяких на декілька днів забирали, деяких на дуже довго. Про деяких невідомо, де вони взагалі тепер. Їм ці люди не потрібні абсолютно місцеві. Вони ж люблять хати грабувати, де виїхали люди. Вони ходять і все грабують там просто-напросто. От навіть котячі латки. Тобто, коли ми деокупуємо лівий берег, ми, на жаль, ще побачимо багато жахливих історій. Я думаю, там
можливо, все буде набагато жахливіше, ніж на правому, тому що там окупація дуже тривала. Дуже часто кажуть, а от чому ці люди не виїжджають? Навіщо триматися за своє майно? Люди не тільки за своє майно тримаються. Тому що от коли я жив під окупацією, так, це було дуже прикро, але я розумів, що тут Україна. Що мені давало сили? Ну, триматися якось морально. Ну, це постійні очікування, що все ж таки наші поруч, наші скоро будуть. У мене та віра не пропала. От і ті люди, які там знаходяться, вони теж вірять, що наші будуть скоро. Комендантська година зараз у Херсоні наступає дуже рано, о 8 вечора. Враховуючи, що обстріли і вдень, і вночі, люди вимушені шукати якісь рішення, щоб спокійно спати, елементарно. Ми зараз попитаємо місцевих, як вони вирішують це питання. Ось бачимо, не дивлячись на весь жах, діток, які грають. Привіт, друже. Привіт. Привіт. Добрий вечір всім. Добрий вечір. Та ми знаємо, хто. Очень рада. Добрий вечір. От сьогодні цілий день тут, в Херсоні, і бахає дуже сильно. Участились обстріли, пішли вже каби. Каби – це керовані авіабомби. Авіабомби. 500 кілограмів, 1000 кілограмів – це смерть просто. Так. Ну, там от в той стороні во дворі у нас люди вийшли весною, їх убило. Вони просто пересаджували цвіти. 3 мая. Да, 3 мая. І двоє суток над центром у нас кружляє безпілотник розвідувальний. От він кружляє і виїскиває, куди бити. Так а что он выискивает? Они сегодня ударили в больницу. Я поехал, посмотрел. Ударили в университет. Это просто актовый зал. Что они выискивают? Они выискивают расположение. То есть, где они находились, туда они стреляли. В колледжах они селились, в садиках селились. Ну, они сразу же выпасают полицейских, пожарных, скорую помощь. Если у нас что-то происходит, через 20-30 минут идет повторное это. Ну, над тобой летают. И ты идешь, а они за тобой. Несколько попаданий у нас было именно в наш корпус. На работе. Кем вы работаете? Младшей медсестрой. А я вот вижу, идет молодой человек. Это мастер. Это... Мастер, он просто идет в бронежилете. Вот, какие-то взрывчики. Честно говоря, я, знаете, даже сегодня придумал формулировку «тревожный воздух». Ты идешь по улице и не знаешь, вот ты проживешь следующую секунду или прилетит сюда. Вот как сейчас жить? Очень плохо жить в Херсоне. С того берега выезжают и расстреливают просто город. А защиты у нас нету. Ни от дронов, ни от снарядов, ни от пионов, ни от гиацинтов, ни от смерчей. Ну ничего нету. Вот это только убежище. Но я не знаю, насколько оно спасет. Но, по крайней мере, от артобстрела спасет. Зараз підемо подивимось на укриття. Ось бачите, це звичайний під'їзд. Ось перший поверх, а ось можна спускатися в укриття. І тут видно, що зроблений ремонт. Штукатурка, не гіпсокартон. Можна спати тут. Давай. Слухайте. Ого, оце так укриття. Такі відкидні можна і спати. Можно, да. Видите, там спят, тут спят. Раскладушки. Вот здесь вот остаются. Раскладушечки вижу. Раскладушки, это на всякий случай для вдруг малыши совсем. И вот тут вот уже спят трое и две собаки. Да. Аня, ну ты вот. А ну-ка, Аня, давай ты. С первого раза. Опа, молодец. Раковина, унитаз, ремонт, штукатурка. Глобально вы сделали, я представляю состояние этих советских подвалов старых. Вы не представляете. Вот смотрите, что было. А, ну вот обычный подвал. Отсюда вывезли 35 тонн мусора. Вот это все, вот почти такое же самое было с той стороны. Трубы, паутина, такое все очень влажное, старое. А тут евроремонт просто. Ось нас запросили попить чаю тут. В укрытии в Херсоне. Печенька будешь? Тут сложно поверить, что когда наверху на улице такой ад, и гремит целый день. И у вас вот здесь, в этом подземелье, своя какая-то атмосфера, свой микроклимат. Я, например, здесь после шумного рабочего дня могу просто эмоционально отдохнуть. Ты не один в своей квартире в коридоре стоишь, а рядом, по крайней мере, много людей, и ты знаешь, что друг другу мы всегда поможем. Народ стал очень дружный. Мы и так до этого были дружные, но сейчас почти что как одна семья. Всегда искали детей, где можно
чтобы дети наши общались между собой. Мы нашли здесь друзей новых. Юное поколение, что расскажете? Тут безопаснее, тут есть много игр, тут есть мои друзья, с которыми можно всегда поиграть. Да. Вот, например, я, тут, Аня. Тут ничего не чудно, и можно спокойно провести час. Тут все условия. Вот тут сок. Можно попить, поесть, поиграть в теннис, повеселиться. И, конечно же, вдохнуть, поспать. Мы спим вот на этих двух кроватях, и рядом со мной вот там спит Костя. Что я хочу делать? Сейчас самое часто начали пускать кабы и пион. Когда это происходило, мы всегда. Тебе сколько лет? Мне 9. 9 лет. Исполнилось 19 января. То есть ты уже разбираешься в кабах, в пионах, ты разбираешься в видах вооружения. Ну, летают еще беспилотники. Вот скажите мне, вот дети, которые рассуждают о таких вещах, взрывы, прилеты, отличают виды артиллерии. И вот, в принципе, вся среда детская сегодня – это как жить между прилетами, по сути. Да, наши бабушки, прабабушки перенесли Вторую мировую войну. Но мы никогда в жизни не могли подумать о том, что это будет с нами и это будет с нашими детьми. То есть жалко, что у них украли вот этот кусочек. Жалко, что они… Кусочек детства украли. Да, украли кусочек детства. Украли достойное образование, которое они могли бы получать, именно сидя в школе со своими друзьями. Вот за что нашим детям и внукам такое пришлось пережить? Они знают, что такое оккупация, они знают, что такое враг, как потерять свободу. Они это все прожили. И когда вот это 11 ноября 2022 года нас освободили, то самое больше это радовались дети. Они бегали на площади Свободы и кричали: вот это будущее, патриоты, настоящие. Ты патриотка? Да. Я смотрю сейчас на твои серьги, и у тебя герб украинский. Да. Это сама выбирала? Да. Я очень люблю Украину за то, что это моя родина. Я тут родилась, я тут живу, и я никогда ее не покину. Я вот, кстати, хорошо помню этот момент, приехали в Херсон, и такой радости, такой концентрации счастья я не видел нигде на деоккупированных территориях. Хотя мы в числе первых заезжали, и когда освободили Бучу, Ирпень, Гостомель, и на Черниговщину, и на Харьковщину. Но вот здесь, в Херсоне, как-то все было особенно. Все купались в счастье и радости. Это непередаваемо. Это когда тебя в кандалы запихнули, и на всю жизнь тебе кажется, что нету просвета. Ты верил, да, но ты столько, это 9 месяцев, это очень тяжело. Потому что в любой момент ты знаешь, ты стоишь в банк с карточкой, они могут подойти и застрелить. И ничего не будет. Но вот этот момент, когда тебя освобождают, и ты знаешь, что ты защищен. Вот наши пришли, они тебя защитят. Вот, кстати, про оккупацию хочется спросить у вас. Что в памяти осталось? Ну, что осталось в памяти, то, что меня бабушка держит на руках, Марина, и говорит: Аня, война началась. Меня вторило так сердце. Я даже не знала, что такое может произойти со всем. Для каждого Херсон – это что-то. Освобождение и 11 число – это определенные эмоции. Для вас освобождение Херсона – что это? Я плакал. Просто нам тяжело пришлось. Я дочку забирала, она поклала, потому что я так говорю. Не плачь. Когда освободили, понимаете, родину не выбирали. Еще когда у нас там донеры жили, военные, я с детьми шла как раз. А он стоит, перезаряжает Макара и направляет на нас. Говорит: ты что, идиот? Говорит: что вы за люди? Говорит. Сообщи, что-то человеческое есть, он посмотрел на меня. Дым. Я тебя пристрелил. Вот как, вот понимаете, как? Что это за нация? Вот когда было страшнее, во время оккупации или сейчас? Во время оккупации. И очень многие пострадали, людей увозили и забирали прямо с остановок. Поэтому это мы еще потерпим. Мы знаем, что мы защищены нашими. Мы все-таки ждем. Мы ждем наступления. И я думаю, все-таки нам дадут и ПВО, и оружие. И дадут. И мы пойдем.
хочется, чтобы как можно быстрее я пришел сюда же, в этот подвал, как в музей, уже в мирный Херсон. Ну, вы знаете, я верю все-таки в то, что вы второй раз пришли, и это будет освобождение. И мы с вами пожарим все-таки шашлыки. Спасибо большое. Це були всього лише кілька днів із життя Херсона. Бомбашить дуже сильно. Із таких страшних днів склався вже цілий рік. Коли усвідомлюєш це, стає дуже болісно за простих херсонців, в яких війна вкрала нормальне життя. І водночас переповнює гордість за тих, кому в такі важкі часи стає сил прибирати, навчати, лікувати та працювати. Хотелось бы, чтобы немножко произошло понимание, чтобы вся Украина понимала, что это не только Херсон завоевали, это не только Харьков, Донецк под обстрелами. Я вам скажу другое честно. Когда с Донецком и Луганском было, мы тоже этого не понимали. Мы сейчас только понимаем. Да, мы видели по телевизору, того убили, того это, там обстрелы. Но когда произошло с нами, мы наконец-то это поняли. Мы поняли, что это все-таки наша земля, и мы не хотим, чтобы нас кто-то завоевывал. Но это надо всю страну консолидировать. Это на всю страну напали. Мы такие же украинцы, ребята. И очень страшно быть в оккупации, я вам скажу. Очень страшно. Совсем никакой не братский народ. Сьогоднішній Херсон залишає дуже болісні відчуття, тому що з одного боку ти йдеш вільним містом, і всі жахи окупації в минулому. При тому ти розумієш, що кожну секунду на тебе в будь-якому місці чекає небезпека. Люди бояться виходити на вулицю, бояться знаходитись в квартирі, в магазині, на базарі, бо в будь-якому місці тебе може просто вбити. Тому, пригадуючи свято на центральній площі Херсону річної давнини, буде справедливим пам'ятати про те, як важко тут сьогодні жити кожному мешканцю. Що лівобережна Херсонщина досі окупована. І там на лівому березі дуже багато українців, які теж мріють про день звільнення. День звільнення лівобережної Херсонщини. Ми просто маємо про це пам'ятати. І кожен всім, чим може, має допомагати. Особлива подія вже наступної п'ятниці. Вперше за 13 років. Світ на виворіт. Україна. Оце прикольна двіжуха. Ще кілька років тому ніхто просто не вірив, що це взагалі можливо. Ось дивіться, що коїться. Вперше за 13 років історії програми, замість віддалених куточків планети, у фокусі наша рідна Україна. Нішо! На самом деле комаров! А я люблю комаров! Героям слава! О, мені так дали по носу, що капець просто! Події, що змінюють історію. Люди, які борються за життя, та віра, яку не зламати. Окупація! Пережили! Зараз затопили хати, відбудуємо. І це просто вражає. Це вражає, інколи до сліз просто, ледве втримуєшся. Україна та українці, якими неможливо не пишатися. Справжня гордість, справжня краса. Не пропустіть.